А просто зараз чим запам'ятаємо останню добу, стисло. Сьогодні відбувається завершальний і головний чотириденний етап виборів до Європейського парламенту. Результати впливатимуть і на наше життя, адже визначать, хто наступні 5 років направлятиме політику ЄС і щодо України. Сьогодні голосують європейці аж в 19 країнах. Результати екзит-полу оприлюднять о 21:30. Але вже є оцінки, що праві партії значно зміцняють свої позиції. Зокрема, партія євроскептика Орбана стала рекордсменом в Європі за витратами на політичну рекламу в Гуглі і Мета. Втім, Урсула фон дер Ляйн вважає, що зможе вдруге очолити Єврокомісію, а її політсила, Європейська народна партія, залишиться лідером. У Чехії всі співробітники поліції працюють у посиленому режимі. Патрулюються усі громадські місця, торгові центри, вокзали та громадський транспорт. В країні побоюються теракту, а саме очікується можливий напад на об'єкти інфраструктури. Саме тому поліціянти вишукують підозрілих осіб. Посилена увага поблизу зупинок та вокзалів. А в Франції тим часом упіймали молдаван, які тиражували російські гасла про труни для французів, якщо вони поїдуть в Україну. Організаторів не назвали, але ясно, де шукати. За минулу добу ворог атакував 10 областей і 103 населені пункти. Внаслідок російських обстрілів загинули щонайменше 2 людини – в Харківській та Херсонській областях. На півдні у суботу росіяни скинули вибухівку з дрона на авто швидкої допомоги. Постраждали медик і водій бригади. Вони саме поспішали на виклик. Українська ж розвідка сьогодні похвалилася ураженням останнього покоління винищувача Росії – Су-57. Його підловили на аеродромі біля Астрахані за 600 кілометрів від фронту. Досі до подібних літаків ми не добиралися.